З часом швидко ся міняє син інтересний про нас світ. В одну ріку два раз не зайдеш, все казав ще Геракліт. Та много мусимо хранити, і днись, і присно, і увік, кіть хочемо достойно бити того, що зветься чоловік. Но все ми граждани України. Для родичів дочка ведь син, я же обстав до сьої днини в державі нашої ще й русин. Не мож нам родичів міняти, отчизна все в нас єдна й та, язик свій треба сохраняти і віру в Господа Христа. Зо мною і надалі отсяк буде, доки не засну вічним сном, ож я є русин, був і буду, бо я ся родив русином. Хіть хочеш когось узнати ближе, не звідай його про цим бурів. Узнай, що він впродовж жизни в душі незмінним сохранив. Не може язик свій не хранити, ним няньо з мамою говорив. Нам світ оцей був ним відкритий, коли нас в церкві піп крестив. Я на цьому язикові зробив, знаєте, переклад Тарасових речей, то, що зміг їм. І кончав його так. Во що відноситься Тарасу, немає правди Геракліт. Любов у ньому не загасне, доки суть люди і сей світ. Знаєте, любов до Тараса – це все іменно така вселенська річ. Я двічі був на Чернечій горі, на могилі Тараса. Раз у 72-му році, пак тепер недавно. І, чесно кажучи, був у музею, де зобрані, тоді було десь 80 книжок, книжки народної пам'яті, де екскурсанти пишуть свої, з цілого світа, свої впечатлення, розумієте, про Тараса. Що вам повім? Я не знайшов там, я лише одну передив, а не одного полного слова про цього чоловіка. Це значить, що його оцінили правильно. В основному, будемо казати, оцінили його правильно. Чому? Бо кіть будемо вопрос давати, чи воздали ми Тарасові то, що він заслуговує. У яких речах він був і пророком? Безумовно. У яких речах він пользувався і стихами пророку? Як звучить ваш перевод? Перевод. На русинський його пророк? Його стиха пророк. Тоже, знаєте, дуже відповідальна річ і теж не нараз їм її зробив. Пророк, так, маленько я попробую прочитати, бо на пам'яті ще не знав, буду знати. Так ге праведних дітей, Господь, люблячи людей, загнав на землю їм пророка. Свою любов благовістити, святую правду возвістити. Так ге наш Дніпро широкий словами ллялися, текли, і в серце падали глибоко, огнем невидимим пекли замерзші душі. Полюбили того пророка, всі його чекали, сльози за ним фальшиво лляли навчені люди. І лукаві Господню святую славу розтлили, і чужим богам пожерли жертву, змерзилися, і мужа свята, горе вам, камінням на путях побили, і праведно Господь великий гина звірів, тих лютих, диких, кайдани розказ дав ковати, решти глибокі покопати, і рода лютий і жорстокий, місто ласкавого пророка, дав розказ вам царя надати, тільки сте не хотіли пророка. Видите, просто в народі вважають, що пророки то просто покаже в будущее. А по релігійному і по Шевченкові пророк – тот, котрий возвіщає людям волю Божу. Ось щось, люди, будьте, туди не йдіть, бо кить не послухаєте волі Божої, то появляться вам і війни, і кайдани, і прочі проблеми гріха. Удалося то Шевченкові, файно звучить по-нашому і пророк. Перше сте повіли одну чудесну таку фразу. Да, розумієте, будемо так казати, отношення Тараса Шевченка і Бог, і Тарас Шевченко, будемо казати, це не такі ординарні речі.
Знаєте, Тарас глибоко переживав те, що це робить. Він пише у поемі «Марія», що «Тогди завадили Христа», а продовжує «І несть не втік би син Марії». Знаєте, тут це чувствує така боль Тараса, що той Тарас глибоко розумів, що це робить із цим. Він це перекликує із Достоєвським. А іще. Бо Достоєвський теж в один герою казав, «Киби це не Христос явив нині Бога, і б так розп'яли, Так, точно. як туди Федор розп'яли». Михайлович, так. Бо розпинала Христа люта ненависть до правди і злоба до святого. Знаєте, якщо ще маємо пару минут, то я би хотів просто, бо ви сказали, Шевченко пророк. Та я лише наведу пару тут моментів. Знаєте, у нього є такий стих юродивий. І там у тому стихові, мене потрясло буквально, як той Тарас там Доки ви глядаєте я процитую нашого Шевченка такими словами. Откуда він знав, що прийдуть часи, село неначе погоріло, Неначе наче люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Позирайте, кілька низ людей пішло на панщину у Європу. Ой-ой-ой. 2 мільйони лим з Галичини, 600 тисяч із нашого краю. Як видите, то ті пророчі слова коснулися й нас. Прийдуть такі часи, а села погоріли. Кілька на Україні пропало сіл. Нас, русинов, наоборот, спасло то, що ми ані одно село не запустили. Ані одну церкву ми не дали знищити. Маленькі села, навіть в горних селах сталися сім'ї, де захотять це село обувно не пропало. І то нас спасло. Єдинственний на всю Україну район Тятівський, де найбільше район має жителів. І сільське населення у нас, наприклад, села, то маленькі вариші по 10-15 тисяч населення. Це нас і спасло, що село консервативніше, ніж город, сохраняло язик русинов у святості, в чистоті. Я, з вашого дозволу, знаєте, вибрав такі витяги, називаємо їх так, Шевченкові заповіді. Курті шорики, знаєте, такі із стихів. Даю тут їх так і пишу так, що це є заповіді для, хотів би, кажу, так би вони стали, для щоденного читання українським читачам, незалежно від їх становища на ієрархічній драбині, і для щоденного читання русинським читальникам, незалежно, де вони се знаходять на тому ієрархічному лазові. Ну, для приміру, то, що ви казали тепер. Пише Шевченко: «Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра». Я кажу, перекладаю, не є на світі України, не є іншого Дніпра, ви претеся на чужину глядати доброго добра. Шевченко: «Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя. Коби сте вчили так, як треба, то й мудрость би була своя». Чудесно. Доборолася Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Доборолася Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, і чужому навчайтеся, і свого не цурайтесь. Не дуріть ви самі себе. Учіться, читайте, і чужомуся навчайте, і своє уважайте. І забудеться срамотна, давня година, і оживе добра слава, слава України. І забудеться ганебна давня година, і оживе добра слава. Знаєте, такі слова про великого пророка, великого. Знаєте, тільки він відчував того горя, так він любив ту Україну, нейвероятно. Я не зустрічав такої любви ані в одного із поетів, так щось їм читав за своє життя, як у нього. Но зато ми чули таку любов у нашого Духновича. То інша річ. Я кажу, от теперішніх, у них не є тої щирості, розумієте? Як любив Духнович наш край, як він цінив кожне слово.
Як він розумів, що коли його із єпархії вигнали, У Біловежу, коли пішов на 4 роки. він Так. учив дітей, тим заробляв собі на хліб, а продовжав формувати у людях розуміння, що чому вони чомусь ганьблять свого. Удивительно було. Це до велич чого його, велич Олександра Васильовича Духновича, розумієте, теж незрівнянна. Чому кажу? От позирайте, Василь Петрович Густій написав Наш абсолютно голова спілки обласної Закарпаття. талановитіша людина, талановитіша. Написав ліричну драму «Зоря Біловежі», якраз про цей період життя Олександра Васильовича Духновича, коли його вислали, так сказати, бо так і було, розумієте, у Біловежу, де 4 роки не було попа. Знаєте, бо село Натулько було бідне, що не могли навіть попа содержати. І от він описав у цій ліричній драмі «Зоря Біловежі», він описав цей період життя Духновича. Всеки будете мати пак час, і когось буде інтересуватися, окремі би можу розказати, бо тут є філософія Олександра Васильовича Духновича. Іван Дмитрович, дасть Бог може ви сам то зробите у слідуючих передачах, бо ми надіємося, що нам ще вдасться зустрічатися часто, бо ми добре знаємо, то, що вам Бог відкрив, то, що ви тепер маєте, наша задача – зафіксувати на відео, на аудіо, бо відходять від нас, недавно спочив наш Чорій Юрій Семенович. Царство Небесне. Такий був трудолюбивий. Михайло Іванович Алмаший пішов, уснув неборак, уснув вічним сном. Знаєте, великий труженик, великий труженик. Вони лишили по себе великі труди. Хтось їх критикує якісь речі, я казав, зроби ліпше і вкажи. А кить не можеш, бо кожен рахує, трудиться в міру своїх способностей. А нам важливо русинам розуміти, доки русини, наприклад, не визнані на вседержавному уровні, то кожен русин виступає від імені всіх русинів. А куди муся дівати? Утки він знає, це хтось другий ще такое може повісти. Відки ви знаєте, що ці другі поети такое зроблять, якое ви можете і хочете. Когось, може, Шевченка і не береся, бо сили не є. На то треба мати і отвагу, і силу. Ви ся на то взяли, тому най вам Бог дасть здоров'я. Ми віримо, що наші друзі, наші браття українці ото оцінять по-настоящому. За людей, далеких від літератури, ми не говоримо. Ви перше казали за тих чиновників, що вони говорили, їх не тільки інтересує Шевченко, скільки інтересують бізнеси, але комусь треба сокотити і літературу. Так що можемо вас назвати тим, хто озбагачує русинську літературу переводив із других народів, в даному випадку Шевченка. Отець Дмитрій, хотів би теж фінально повісти. Ви тепер сказали про людей, що мають владу. Знаєте, я все-таки благодарю наш народ, бо, якщо вам чесно повісти, 5-та моя книжка, ну там ще я не ніс книжки вам із математики, я із математики пишу книжки. Но на всі книжки, що тут суть на цьому столі, 5-та книжка вже йде, но держава наша не дала мені й 5 копійок. А й бо добрі русини, наші прекрасні руснаки мені кажуть, Іване, лиш ти пиши, аби ти гроші даме. От що мене радує, знаєте, вони ся, правда, не дуже гошать тим, що вони руснаки ще побаюються. Не знав чого. Ведь тепер можеш казати сміло. А вони десь, знаєте, з переляку, що все залізли під лавку так глибоко і бояться. Ну, на жаль, такий час прийшов, що наші опоненти страхають людей, і многі люди, котрі називалися русинами, можуть і нині лишитися роботи. Да, ти русин, говори вдома в себе, на кухні, а вийти на уровень телевидення не можеш.
20-минутна програма «Русинська родина» дуже добра, але дуже мало. Тому так нам важливо, щоб русинське слово зазвучало по-новому для русинов нашого краю. Бо цей народ благочестивий, він заслужив, щоб всі талантливі русини кожну свою міру уклали у скарбницю русинської культури і народу нашого свою частку. Я думав, що ви теж вже війшли в історію, як наш русинський поет і писатель. Навіть якби ви сте більше нічого написали, уже то багатство дуже великое. Но ми ся надіємо, що ви ще зберете, як тот великий казав Фігляр, що дав командир бігти вперед, а єдинця рванув назад. А він його імів, каже, ти куди тікаш? А тот каже, я ся хочу сильніше розогнати. Так, Чудесно. так що ми желаю вам, щоб ви Ще се розгорити. да, шаг назад, два вперед, аби дати силу нашому русинському слову. Бо ми читаємо русинське, і щось ми замітили ще, чому читає своє, душа так се радує. Ми починаємося веселитися своє, навіть фіглі по-нашому незрівнянно сильніші, ніж по-другому, на других язиках. Чому? Бо душа чувствує своє, уже від того радує. Най Бог дасть вам, на цьому закінчимо нинішню передачу, щоб Бог дав вам добрі труди на будущее. Ми з вами ще надіємося зустрічатися много раз, бо ми многое маємо, много знаємо, але то, що вам все вдало, ми того не знаємо і не можемо, а значить, наша задача зафіксувати то, що Бог вам відкрив, щоб ви були для вас, ви були, якщо не пророком, то пророчим слугом русинського народу. Дякую вам дуже красно за добрі слова і буду теж вам желати, що най вас Бог благословить у цьому важливому ділі для нашого русинського народу. Ви великий кладете труд і він оправданий. Хвала Богу, хвала русинському народові. З Богом святим.